Всім привіт! Ви вже вирішили, за кого будете голосувати на місцевих виборах? Даремно, що ні, бо до виборів залишилося менше 50 днів. А чи є сенс взагалі за когось голосувати, якщо передвиборчі обіцянки всіх без винятку політичних сил завжди не виконуються? Давайте розберемося, що нам робити в такій безнадійній ситуації. По-перше, в Україні фактично немає популярних демократичних партій, які базуються на ідеології. Більшість розкручених партій є авторитарними партіями якоїсь відомої особи. Внаслідок необґрунтованого розрахунку лише на імідж лідера, тепер ледживо діє соціалістична партія, тривалий час очолювана Морозом, зникла Ющенківська «Наша Україна», суттєво втратили популярність радикальна партія Олега Ляшка, Батьківщина Юлія Тимошенка і партія «Європейська солідарність» Порошенка. Зараз втрачає народну довіру і партія Зеленського «Слуга народу». Чому ж так відбувається? Тому що партії, штучно згуртовані навколо тимчасового високого політичного рейтингу якоїсь однієї особи, завжди приречені на політичну смерть. Адже навіть найобдарованіша людина неспроможна самостійно навести Україні лад, навіть якщо ці зміни підтримує активна частина нашого населення. Навіть якщо активні чесні люди, а таких у нас дуже мало, докладуть величезні зусилля для поліпшення нашого життя, то все одно швидко подолати проблеми не вдасться. Для відчутного поліпшення життя народу та наведення порядку потрібні величезні кошти, яких так бракує і в державному, і в місцевих бюджетах. Манна небесна з'являється лише в релігійних оповідях. Тим часом, нещодавно Кропивницький відвідав теперішній президент України Володимир Зеленський. Він разом із соратниками розповів нам чергову казочку про майбутнє процвітання Кіровоградщини, тобто презентував стратегію розвитку нашого регіону до 2027 року. Слуги народу доволі пізно стали піаритись на Кіровоградщині. Наприклад, регіонали на чолі з колишнім головою облдержадміністрації Сергієм Ларіним піарили свій стратегічний проєкт «Центральний регіон 2015» набагато активніше і довше. Треба віддати належне команді Ларіна, так як вони, у нас досі ніхто не піарився. Але де ж Ларін і де ця програма? Звісно, і до Ларіна в області існувало чимало інших величних програм щодо розвитку області. Зрештою, усі вони стали нікчемними папірцями. Подібні програми ніколи не виконуються до кінця. Бо як можна щось спланувати у такому мінливому і непередбаченому світі? Наприклад, зараз усі карти нам сплутав коронавірус, а завтра може виникнути якась інша світова або регіональна проблема. Тому усі програмні документи, що виникають напередодні виборів, треба розцінювати як піар. Це і є чистий піар, у який вірить все менше людей. Сумнів в успіх озвученого процвітання вселяє і команда Зеленського. Звичайно, там є розумні, досвідчені люди, але більшість цих людей випадкові. Володимиру Зеленському, який так раптово прийшов у політику, дуже складно формувати свою команду, бо кращі кадри навколо себе згуртував колишній президент Петро Порошенко. До себе він залучив і тих, хто раніше працював на Януковича. В Україні коло осіб, які можна довірити владу, доволі обмежене. Мабуть, уже всі переконалися, що нові обличчя при владі далеко не завжди означають зміни на краще. Далеко не завжди. З іншого боку, психологія людини так влаштована, що вона схильна обирати нові обличчя. Особливо, якщо вони симпатичні. Мовляв, ми вже бачили, як керувала попередня команда, то давайте оберемо нових людей, які, можливо, покажуть себе з кращого боку. Саме на таку прихильність людей розраховує основний конкурент Райковича у боротьбі за мерське крісло Артем Стержаков. Але, чесно кажучи, озвучене на їхньому муніципальному громадському форумі бачення розв'язання ключових проблем з точки зору так званих експертів у мене викликає неоднозначну оцінку. Невирішених проблем у Кропивницькому дійсно багато, але сумнівно, що їх зможуть розв'язати присутні на форумі доповідачі. Якщо це і є команда Стержакова, то вона доволі недосвідчена. Ми вже бачили, як долають труднощі в країні і на місцях люди Зеленського. Однак і до теперішньої команди Андрія Райковича у мене багато претензій. За 5 років їхнього керування
містом, так і не було вирішено питання дуже неефективного централізованого теплопостачання. Новий асфальт на дорогах в багатьох місцях клався на діряві труби, а бюджетні кошти на благоустрій мікрорайонів виділялися непропорційно. За принципом територіям, якими опікуються їхні депутати, левову частку грошей, іншим – мізерну. З очевидних успіхів команди Райковича мушу відзначити появу в місті нового громадського транспорту. Але хотілося б, щоб цей транспорт ходив частіше, особливо у віддалені мікрорайони міста. І все ж таки, обирати на посаду міського голови людей, які мають причетність до бізнесу – це погана традиція для будь-якого міста. А таку причетність мають і Райкович, і Стержаков. Слід пояснити, що бізнесмени все у своєму житті звикли робити з точки зору прибутковості. Вони і до виборів ставляться як до своєрідних бізнесових інвестицій, пов'язаних з певним ризиком. Тобто після перемоги на виборах вони розраховують одержати значно більші кошти, ніж ті, які вклали у виборчу кампанію. Шляхів додаткового збагачення вистачає. Наприклад, використання бюджетних коштів для прокладання гарних доріг до своїх бізнесових об'єктів. Отримання дозволів для розміщення цих об'єктів у зручних місцях. Також одержання бюджетних замовлень для виконання робіт для небайдужих тобі фірм, торгівля деякими міськими посадами, ну і таке інше. Такого ж нам обрати на чергових місцевих виборах. Цей вибір знову буде нелегким. Нам знову доведеться вирішувати, яке з пропонованих лих буде менше. Це суто ваш вибір, і я не маю морального права агітувати вас проголосувати за якогось конкретного кандидата. Можу лише наводити аргументи на користь або проти тієї чи іншої особи. Але кого б ми з вами не обрали, без постійної критики та контролю з боку громадськості, міській владі буде складно утриматись від зловживань. На жаль, активної, а головне, незаангажованої на користь певних осіб громадськості у Кропивницькому немає. Тому її слід обов'язково створити. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб отримати незалежну від партійної приналежності думку.